У Кривому Розі на День Конституції відзначились правоохоронці. 28 червня вранці на розі проспекту Металургів і вулиці Косіора легковик в'їхав у мікроавтобус із пасажирами. У результаті аварії постраждало 12 людей, в тому числі 9 пасажирів маршрутки. Місцеві інтернет-видання із посиланням на прес-службу ВС Кривого Рогу повідомляють, що водій легковика не витримав безпечну швидкість руху і виїхав на зустрічну смугу. І що ДТП сталося за участю працівників МВС. Проте ця обставина ніяк не вплине на об'єктивний розгляд справи. Досудове розслідування проводить УВС і прокуратура Дніпропетровської області.